Ну що ж, шановні, у нас музична тема далі в проєкті «Доброго ранку, Львове». Дуже рідко до нас приходять репери, але коли приходять, я особисто тішуся, тому що десь теж в мене є такий маленький репер всередині. Сидить кашляючий Ед в студії проєкту «Доброго ранку, Львове». Привіт, Христос воскрес. Слухай, ми зразу перевірили, чи знають репери, знаєш, як правильно. Я віруючий. Віруючий репер. Яна, давай, то твоє питання, яке ти готувала просто 2 дні. Яке? Про те, чому він кашляє? Ну, мені от цікаво, як ти вибирав собі псевдонім? Тобто тебе Степан звати, а кашляючий Ед, то це ти коли займаєшся творчістю? Більш того, ти ж типу прийшло якось там в процесі, тому що ти спочатку був як там Стьопа з голови, Стук, а тепер... Ну, кашляючий Ед, це типу, я брав псевдонім спеціально на батл, я пам'ятаю. Да. Ну, кашляючий, тому що тут не вистачає на лазолан, тому я кашляю. Ось така тобі антиреклама, так? Ну, Степан, насправді, з колективу, який називається «Глава 94», той такий дуже, типу, просунутий хіп-хоп колектив, але щось вас останнім часом, якби, не дуже багато чути. То пов'язано з тим, що хтось з вас знайшов роботу в барбершопі, чи... А хтось з нас бомжує далі. Ну, пов'язано з тим, що ми... Хтось з вас ходить по ефірах, слухай, чувак, ніколи не знаєш, що краще. Ми ростемо, якби, дорослішаємо, і в нас з'являються якісь, знаєте, турботи, там, сім'я, робота, гроші треба заробляти. Ну от, Ігор і я, ми якось починаємо вже входити в це доросле життя, і тому на реп трошки менше часу, знаєте. Слухай, я вже колись в тій студії говорив про те, можна і не в тій, ну неважливо, про те, що ті репери, які найбільше в своїх текстах і треках говорять, що «Йо, типу, чувак, не кажи мені, що реп – це хобі, реп – це мій стиль життя». Ті репери найперше збиваються. От найперше, от серйозно, так виходить, коли тільки з'являється сім'я, робота, вони зразу... Заміть, я такого ніколи не казав у своїх текстах. Ніколи, так? Тому я ще досі репер. Ну, правда, Тобто подивіться. реп для тебе? Де твої широкі штани? Ну, репери, вони ж тепер Ну, не реп такі, для як... тебе це як основна діяльність, чи це більше як хобі? Як Ну, ти Це не хобі, це моє життя. Повертаючись. Я хворий репом. А ти давно вже репом займаєшся? Давненько, да, я десь з 8 класу. Ну, зараз я перейшов в 9-й. Жартую, насправді, я зараз вже закінчую своє навчання. Жартую, справді, режисер тепер закінчую кіно 10-й. за Ну, вже фахом. вищий навчальний заклад, так? Так. От. Ну, читаю з 8 класу десь реп. Ну, я не знаю, чи це можна назвати репом, типу, то, що тоді було, але десь так з 8 класу. Це мені роки було приблизно так 14-13. Ти повторював слова за іншими реперами? Ну, Слухай, хто в тебе реально... Львовою, зі Львовою, да, я Так? в унісон з ним читав в наушниках і лежав, мріяв про свій якийсь концерт, там, пам'ятаю, да. А ти з ним познайомився потім в кінцевому результаті? Чи З ні? Львова, зі Львова? Ну. Ні. Все, поїхав в Лос-Анджелес, як ти тепер А Я він знаєш? тільки з ним в Америці, списувався ВКонтакті, він казав, що він знає мене. Ну, хоча б так. Але в тебе є пісня «Не Каліфорнія», а він в Каліфорнії, тому ви якби там не Блін, дуже... оце, то, що задісив, то саме моє. Ти сказав біля Яни тільки що задісив, в неї в вухах прозвучало бла-бла-бла, знаєш, вона абсолютно, типу, для неї отак... Нічого не зрозуміла в цей момент. Ти не любиш реп? Ну, я не дуже просто розуміюся. Ян, яких ти реперів знаєш? Ян, давай розберемося. Ну, тебе знаю. Так, ну а ще кого? Кашляючий Ед. Кашляючий Ед Вже знаю. двох. Вова зі Львова, до речі, знаю. Тільки що якого Так. згадували. Яна, ще хоча б не суб'єкта сьогоднішньої програми. Ой, я одного знаю, але він з Росії просто. А ну? Не хочу його називати. Ну, ні, я думаю, що вона знає того, типу, То на ти. Борода Руда з Росії, так? Ну, той, що на ті починається. Ясно. Та, ну, Слухай, ну не будемо... Але є один великий секрет, я ненавиджу реп. Серйозно? Ти сам не Чого? слухаєш його? Слухай, про «Ненавиджу реп» – це цікавий момент, тому що ми тебе запросили не просто так до студії. Ти недавно... Серйозно, чувак? Ти нещодавно представив відеороботу, я тобі нагадаю, окей? Тобі нагадаю, представив відеороботу пісні колективу «Скрябін». Дуже старої пісні, яка називається «Щось зимно». То та музика, яку ти любиш? Напевно, таки, да, але старий Скрябін, старого зразка. Оцей такий більш експериментальний, сінтіпоповий, електронний. Я згадував «Щось зимно», я не пригадую, в якому альбомі він найперше вийшов. «Мова риб» він точно є, але можливо він там в тих раніших таких технофайтах, в тому всьому десь з'являвся, так? Там теж, Слухай, а ти з якого року народження взагалі?
Я з 94-го вроді. Ну, тобто, в принципі, та пісня, яку ти співаєш, вона була зроблена раніше, Народжена. ніж... Да. Ну, є Слухав. такий один цікавий факт. Мені здається, я під цю пісню десь стрибав на задньому сидінні батькової машини, коли мені там було роки 3, не знаю. Він розповідав, так? Ну ж, да, мені розказував. Тобто вона тобі вже подобалася тоді? Да, знаєте, як на підсвідомому рівні щось мені таке рідне. Ну і по тексту мені дуже подобається, ну там дуже так глибоко, філософсько, і мені здається, я цю пісню зрозумів. В Яни є, до речі, Варіант, дуже класний так. варіант, чому ти вибрав пісню «Щось зимно». Яна? Ну тому що ти кашляючий і зимно, тому що воно так от виходить. Ну, можливо. Ну, можливо, і так, можливо, і так. Ну, очевидно, що через те, що речитатив теж не в останній момент якось... Да, ну це теж повпливало, так як співаю я дуже погано, тому я вирішив, що можна взяти іменно цю пісню. Ну, слухай, ну але був такий, типу, там тренд, не тренд, мода, не мода, бо був такий підйом, всі робили пісні Скрябіна, от тоді, коли його не стало зразу. А ти якось там вичекав у той момент. Тепер тільки Ну я не хочу користуватись іменно цим моментом, знаєш, це якось, мені здається, дуже егоїстично навіть так робити. У мене була можливість це зробити і от під час річниці оцієї, але я подумав, я в день річниці записав це. Я думаю, це більш символічно. Слухай, Ти одразу пісню записав і кліп зняв, так? Фактично одразу? Не Чи- все одразу так поступово розбивав трошки. слухай, Творчий процес. хто кліп знімав? Оператором послужив мені Олег Козицький. Теж репер, до речі, в Да, минулому. теж репер. Ну там, де хороші кадри, там Олег Козицький знімав, а там, де погані, там я себе наштатив сам. Сам знімав, так? Вас двоє людей було, ідея твоя. Це твоя кухня там, так? Чи це де Да, вховись? це моя кухня. Ну вона ж гарна. Гарно, ні, дуже гарно, я так пам'ятаю, так чистенько все. Що ти маєш до його він кухні, так. Яна? Та просто Згадай цікаво. чоловіка, згадай дитину, Яна. Просто Молодий цікаво репер запитання. сів біля тебе. Мені ще найбільше от в кінці так було цікавий на цей момент, коли ти серце знаходиш. Це ви Мені- купували десь на ринку Ну його? ми так купували серце свиняче. І мене дуже радує, що люди мені пишуть, а що це серце там означає? Типу, мене радує, що вони мені не пишуть, а що це за кусок м'яса? Тобто, вони зрозуміли, що це серце, я за це саме більше парився. Ну там по тексту є, правильно ж там і серце. Щось там є, да, проскакує. Слухай, прикольно, ми зараз будемо дивитися ту відеороботу, але я думаю, що перед тим, як ми її глянемо, маєш нагоду ще запрезентувати, де тебе можна буде почути. Да, от, до речі, дуже цікава інформація. Куди мені дивитися? На Дивись. першу. От, там, де світиться, там Так. треба дивитися, я зрозумів. А ти ж режисер, так? Типу? Та, я Ось тобі і практика, будь ласка. підвальний режисер. Скажімо так, дивіться, друзі, завтра, 22 числа, це місяць квітень, орієнтуйтесь за григоріанським календарем, ми всі по ньому якби. Буде відбуватись дуже крута подія, це хіп-хоп подія, приїжджають мої друзі з Черкас, це центра, дуже круті хлопці, вони покажуть, що таке хіп-хоп. Ну і туди, звісно, прийдуть ще люди, які роблять реп не перший рік, не другий, не третій, напевно. І, напевно, не четвертий. Буде презентація їхнього, здається, EP, да, це EP альбому «Усе єдине». Це Фредра 61, актовий зал по вулиці Зеленій. Я не пам'ятаю номер, не буду вас якось... Це там, де той клуб колись на Фредера був, типу такий, Щось типу таке. квартирник якийсь, так? Так, да, там щось таке. Ну, воно невеличке. Ну, типу, буде така сімейна атмосферка, я думаю, кому цікаво, той може прийти. Крім тебе ще будуть інші репери, так? Ну так, от. Да, Будуть ну, твої я не друзі. репер. Вибач. Хто такий кашляючий ет, маємо нагоду подивитися зараз з відео. Ми тобі дякуємо, що прийшов до студії. Дякую. Вітаємо тебе з прем'єрою. Приємно І познайомитись. Ні, мені. вперше, я так розумію, прем'єра на телебаченні в тебе. Так, звісно, хто мене може на телебачення запрошувати, крім тебе? Кашляючий ет, Щось щось зимно. зимно, кавер на гурт Скрябін. Ви на хвилі радіо Безвихідь у Львові 13. Ми продовжуємо депресувати. Хмари лізли на небо, всі чекали на дощ. Було зимно, на морі 20 років був шторм. А двоє дей спили слину, слина то як вино. І п'яне серце не чує, що готується зло. Злий був дощ, він не міг побувати у вогні. Він лизав її тіло, гасив його сни. Скоро попіл залишився, де був щойно вогень. Не загориться вже ніколи мокре і гірке. Мені снилося над рано два різні голоси. Я
тікаю і не знаю від кого і куди. Я біжу і все кидаю, то є таке кіно. Його зняв Зайковський, не знає де воно. Там за рогом продавали приполаманий насос. І вітер не йде де ду, мені не повезло. Але то все не до речі, я розказую вам. Від початку мова була про Шершеля Фам. A, B, C, D, E, F, G. Щось сильно, щось сильно. A, B, C, D, E, F, G. Щось сильно, щось сильно. А я не спав, лежав і думав, і болить голова. Я по вулиці не ходжу, бо вулиці нема. Я не міг сидіти вдома і трипав хитники. І каву вже не вару, бо мокрі сірники. Я ламаю собі руки, я ламаю собі ноги. Я дурію з пім-даун, скоро буду мати роги. Я не хочу по неділях на кухні чути газ. Я маю час. Зазвонив десь телефон, я не чув, я ще спав. Коли ви вже викривляли мої дикі слова. Та не залізий сюди, хробак, селої брехні. Ваші злі язики, писки десь далеко мені. Менше з тим, має всередині дикий вогонь. Треба хотіти, я тобі дам половину його. Мусиш тільки вважати, щоб не скисло вино. Ще на нас прийде час розливати його. A, B, C,